Екологічна трагедія після підривами росіянами Каховської ГЕС, на жаль, розгортається. Зараз з нами в ефірі Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля і природних ресурсів України. Пане Руслане, вітаю. Вітаю вас. Я почну з того, що зараз дуже обговорюється громадянами України. Поширюються в інтернеті часто фотографії висохлого дна Каховського водосховища, і це дно, воно дуже часто схоже на якісь апокаліптичні картинки з Сахари, коли потріскане все, звідти часто поширюють прогноз про те, що тепер оця висохла земля, вона буде перетворюватись на пилюку, вона буде підніматися пиловими хмарами. Це категорично зміни всю історію з екологією в тому регіоні і, безперечно, вплине на наслідки, які поки що складно обрахувати. Я пригадую, ми з вами говорили, то обрахунок наслідків цієї екологічної катастрофи іще тривав. Наскільки ви теж притримуєтесь таких апокаліптичних прогнозів? В першу чергу, підрахунки шкоди довкіллю внаслідок цього терористичного акту, який скоїли рашисти, підірвавши Каховську греблю, тривають. Моделювання розвитку ситуації відбувається, узагальнюються всі дані, які ми отримуємо, проводиться відповідна аналітична робота. Маємо велику кількість гіпотез, велику кількість сценаріїв, працюємо з науковцями. І наразі я можу поділитися орієнтовними розрахунками, які зроблені за методиками Державної екологічної інспекції. На сьогоднішній день орієнтовні підрахунки – це близько 146 мільярдів гривень. Ця цифра включає орієнтовні збитки національним паркам Нижньодніпровський, Великий Луг, Кам'яна Січ. Але я хочу ще раз наголосити, що це поки що орієнтовні цифри, які будуть уточнюватися та доопрацьовувати. Особливо вони будуть верифіковуватися після звільнення нашими збройними силами лівого берега Дніпра, тому що наразі там фізично провести дослідження дуже важко, тому працюють з тими матеріалами, які наявні. Щодо можливих наслідків. Науковці Інституту гідробіології прогнозують можливе зниження, можливе зникнення такого виду риб, як морський судак, який мешкав лише у Дніпробузькому лимані. Хочу сказати, що останні 30 років цей вид вважався фактично вимерлим в Україні, але у 2016 році його знайшли, його присутність у цьому лимані, відповідно, знов-таки почали спостерігати за цим видом. Сьогодні ми знов-таки маємо потенційну загрозу його втратити. Було затоплено десь 70% місць мешкання мишівки Нордмана. Є такий невеличкий гризун, який там жив на цій території. І десь 50% сліпака піщаного. Це ті представники фауни, які фактично охоронялись законом, і на сьогоднішній день ми розуміємо, що є певні ризики або зменшення популяції, або взагалі втрати цих видів цінної фауни України. Один з наслідків, які вже фіксуються в результаті цього теракту, це вплив на Чорне море. Там тимчасово знизилася солоність в тому місці, де річка Дніпро фактично впадає в Чорне море. Це погано, в першу чергу, для водних мешканців і, відповідно, потенційно може призвести до загибелі деяких представників флори та фауни. За результатами даних, які ми отримали зі супутників, на площі понад 7 тисяч квадратних кілометрів у Чорному морі фіксується цвітіння фітопланктону. До речі, в соцмережах зустрічав багато таких фотографій, багато повідомлень, начебто це пляма нафтопродуктів, але насправді ми дуже детально дослідили. Це фітопланктон, який, ну, цвітіння якого спровоковано забрудненою водою з Дніпра, яка фактично злетіла у Чорне море, вода стала зеленою, і наші фахівці, які працюють в Одесі, відповідно, нам все це підтвердили. Сказати, все-таки про пилові бурі потенційно, вони можуть виникати чи ні? За первинними прогнозами науковців, відсутність водосховища може призвести до посухи територій та, відповідно, зниження продуктивності ґрунтів. А території з родючими ґрунтами можуть дійсно перетворитися на пустелю. А це, у свою чергу, призведе не тільки до пилових бурь або вивітрення цих територій, а ще й до підвищення температури та зміни фактично кліматичного режиму цієї території. І ризик посух теж може бути сильно підвищений. Тому в даному випадку ми розуміємо, що дискусія з приводу того, а що взагалі робити з тією територією, як її зберегти, вона вже переходить у площину таких дуже
критичних прогнозів, і ми повинні максимально швидко вживати заходів для того, щоб цього не допустити. І одне дуже коротке запитання, бо у нас, на жаль, вичерпується час. Є така думка, що якщо не втручатися людині далі, а дати природі самі відрегулювати себе, то воно з часом все налагодиться. І екологічні наслідки критичні самі собою зникнуть. Є право в існування в такої позиції? Знаєте, це в принципі один з принципів таких, коли не треба природі допомагати, треба їй не заважати. Але в даному випадку, оскільки ми маємо техногенний вплив, то щоб точно визначитися, що найкраще, чи втручатися, чи ні, ми сьогодні працюємо з науковцями, екологічними громадськими організаціями, моделюємо ситуацію. Я хочу сказати, що в Україну прибула місія ЮНЕП. Це місія з науковців з 20 країн, з різних інституцій, державних, наукових, які зараз нам будуть допомагати напрацьовувати вже державну програму відновлення цієї території. Дякую, пане Руслане, що знайшли час для відповіді на запитання. Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля і природних ресурсів України, був з нами в ефірі. Продовжуємо. Укріпи кордони України.